Перш за все, хочеться разом с вами в данный вечерний час прославить нашего Господа, сказавши «Слава Богу!». Ми тільки що співали цей псалом, дякували Бога і призивали ім'я Господнє. Бо в дійсності ми сьогодні прибули на це місце в дій молитві для того, щоб стати перед Господа. Хоч ми не бачимо Його своїми людськими очами, але наше серце, наш дух єднається з нашим Богом. І в нас є бажання слухати, що Він сьогодні скаже для нашої душі. А також в нас є бажання вискажити свою потребу, нужду, скорботу, переживання, а може молитва подяки за те, що Бог звершив. І ось сьогодні приготуємо своє серце для того, щоб в дійсності Дух Божий, Дух Святий наповнив наше серце, щоб ми могли сьогодні звершити це служіння в ім'я Господнє, щоб ми в дійсності пережили єднання з Господом. Відкриваю місце писання, послання до римлян, 8 розділ, читаю з 26 вірша і нижче такі слова. «Так же і Дух підкріпляє нас в немощах наших, ібо ми не знаємо, о чому молиться, як должно, но сам Дух ходатайствує за нас воздиханнями неізреченими. Іспитуючий же серця знає, яка мисль у Духа, потому що Он ходатайствує за святих по волі Божій. Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу. Ибо кого Он предузнал, тем и предупределил быть подобными образу Сына Своего, дабы Он был первородным между многими братьями. А кого Он предупределил, тех и призвал. А кого призвал, тех и оправдал. А кого оправдал, тех и прославил». Ось ми слухаємо ці слова, перед нами ще молитва. Ми будемо йти в молитві до нашого Господа. Але ми сьогодні можемо оглянутися навіть на короткий прожитий час сьогоднішнього дня. Як ми трудилися, як ми розмішляли, про що думали, що вникали. Може, в нас було таке бажання сьогодні помолитися, і це все праця Духа Святого. Я думаю, що не раз ми переживали в своєму житті, бувають такі моменти, Дух Святий побуджує нас до молитви. Ми інколи навіть не знаємо, про що молиться. Але як добре, коли ми є чутки до голосу, до поклику Духа Святого. Навіть ми можемо і не зрозуміти, про що молиться. Може, потім ми можемо знати, хтось нам скаже, хтось попав в скрутну ситуацію, може хтось в аварію попадав, і нам потрібно на той час схилитися перед Господом, помолитися, щоб Господь звершив діло служіння в тій чи іншій мірі. І ось в даний вечірній час ми є в домі молитви. Ми зібрані тому, що Бог вибрав нас. Браття, сестри, ми, може, інколи не задумаємося, що Бог нас вибрав і поставив. Бог нас веде і дозволяє нам, для того, щоб нам, будучи на життєвій дорозі, бути вірними в ділі служіння во ім'я Бога. Для того, щоб через нас звершувалось служіння. Не тільки, коли ми є в домі молитви, а коли ми є в різних ситуаціях. Де б то ми не були, ми розуміємо, що ми є діти Божі. Що б то ми не робили, ми повинні робити в ім'я Господнє. Пам'ятаючи, вірячи в те, що Бог наблюдає за дітьми своїми. Я думаю, що ми за своїми дітьми, хоч ми, може, не бачимо, але ми прислуховуємося, де хто ходить, де їздить, що робить і так далі. Ми по-особливому, може, на інших людей або дітей ми не так звертаємо уваги, як на своїх. Так сьогодні Бог звертає свою увагу на нас. І ось оглянемося, як я сказав, на прожитий день. Як ми прожили,
що ми могли чути, що могли бачити, що могли робити. А ось на даний час Бог дозволив нам бути разом, зібрані в дім молитви. І ми розуміємо, що ми сьогодні йдемо на це місце в дім молитви, тому що ми йдемо і зібрані в ім'я Господнє. Ми віримо, що Він тут є присутній. Праця Духа Святого ще звершується на землі. В кому вона звершується? В нас. Для спасіння нашої душі, для спасіння інших душ. І як важно сьогодні чути голос любові Божої. Коли ми звертаємо увагу на той час, особливо я хотів би сьогодні звернути увагу на такі моменти, де Бог свідкував голосом любові своєї. Ми знаємо, коли народився Ісус Христос, а за багато сотень років через пророцтво було сказано, що прийде Месія на землю. Прийде. Особливо багато сказано через пророка Ісаю. За 600, за 700 років до народження було багато сказано. І люди, може, вже не могли так зрозуміти приходу Його, але в той самий час, коли народився Ісус Христос, Бог проговорив. Ми, коли відкриваємо Євангеліє від Луки, 2 розділом, а 13 віршом, ми чуємо такі слова. «І внезапно явилось з ангелом многочисленное воинство небесное, славящее Бога и взывающее, слава вишних Богу, и на земле мир, в людях благоволение». Ось Бог бодством над словом своїм, щоб воно в точності виконалось. І коли воно виконалось, підтвердження неба прийшло. Ми чуємо, що з'явилось воїнство небесне, яке славило Бога, яке возглашало любов Божу і возглашало благовоління Бога до людей. Ми знаємо, що на той час люди жили під законом. Але явилось благовоління, явилась благодать Божа. І Бог проговорив, Бог звіщав, Бог бесідував з людьми. Але чи всі люди могли те чути? Ми знаємо, що по-різному були люди зайняті своїми справами. Ми знаємо, як на той час зволнувався Єрусалим, тому що Ірод тривожився. Не могли звернути увагу на клич неба, на голос Божої любові, Божого благовоління до людей. Але були люди на той час, які звернули увагу, які почули, які прийшли до Ісуса Христа і прийшли не з пустими руками, принесли дарунки. Вони зрозуміли день приходу Месії. Вони бодствували, вони хотіли йти до Ісуса. Браття, сестри, як важливо сьогодні нам, коли ми є в домі молитви, щоб нам насторожити своє серце, своє ухо, щоб чути, що буде говорити до нас. Боже благовоління до нас. Браття, сестри, ми чуємо, що кого Він вибрав, тих оправдав. А кого оправдав, тих простив і прославив. Браття, сестри, це для нас, це наше. Ми сьогодні вибрані нашим Богом. Ми не із ізраїльського народу, ми з язичницького народу. Але ми сьогодні є свої для Бога. І я хочеться сьогодні, щоб ми могли дооцінити благоволінням Божим, яке явлене. І ось в той самий час, коли ця повнота Божа, вона явилася на землю, і в тому благодать Божа явилася на землю, ми чуємо, що як почалося, як ворог людської душі не був спокійний. Як він був неспокійний для того, щоб йому він бачив, що це прийшла побіда над його силами зла. Для того, щоб дарувати всім людям вічне життя, життя з подостатком. І ось сьогодні, які ми благословені Богом, що ми сьогодні можемо чути і можемо прийняти це Боже благовоління до наших сердець. Я хотів би зауважити ще один момент, що як голос Божої любові лунав, коли ми знаємо, що Ісус Христос прийняв водне хрещення
Це записано в Євангелії від Матвія. Читаю з 3 розділу, з 16 вірша. «І крестившись Ісус тотчас вийшов із води, і от отверзлись йому небеса, і увидел он Духа Божия, который сходил, как голуб, и не спускался на него. И вот голос с небес, глаголющий, сей есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». Знову небо не мовчить. Пройшло діло служіння, нове. Нове діло служіння, хрещення. І Ісус Христос також прийняв водне хрещення. І знову Бог наблюдає за тою ситуацією. Ми сьогодні є свідками. Не так давно, минуло декілька днів, і ми бачили, як Бог наблюдав за даною ситуацією за водне хрещення. Яку Бог послав погоду, як все було благополучно, мирно, благовійно. І ми сьогодні уверені, впевнені в те, що Боже благовоління почивало на тих душах, які заключили завіт з Господом. Бог дивився, Бог дивиться, і Бог дивиться на нас, як ми звертаємо, як ми приймаємо Боже благовоління в нашому житті. А в даний час ми прибули на це місце. На даний час ми слухаємо про ті Божі милості. І я хотів би зауважити, як ми дорожимо Божим благоволінням. Браття, сестри, я зауважив, що ми є із язичського народу. Бог по любові, по ласті своїй, те Боже благовоління, яке Він мав вилити на ізраїльський народ, на той час, на тих людей, які жили в ті часи, так сьогодні не меншою мірою Бог сьогодні благоволіє до кожного з нас. Але стоїть питання. Ми знаємо, що ще я хотів би нагадати один момент підтвердження голосу Божої ласки, де могли люди чути і могли свідкувати, могли передати навіть до нашого часу. Ми читаємо і приймаємо, що це все для нас. Ми знаємо, що був час, коли Ісус Христос вибрав учнів своїх. Ми знаємо, Євангелія нам показує, як Він вибирав. Сказав тільки слово. Ми знаємо, як Петро своїм братом, вони закидали сітки, бо тому, що були рибалки. І ось був час, коли Ісус Христос ішов і сказав, щоб вони йшли за Ним, і Він зробить їх ловцями людей. І вони ось так просто послухали, повірили і пішли за Ним. І був час, що вони ходили біля нього, навчалися. Хоч були різні моменти по відношенню Петра, багато так сказано, але вони були вірними. І в свого часу Ісус Христос показав славу, для того, щоб утвердити, показав славу. Там, коли Мойсей і Ілля явилися і бесідували з ним. І знову ж таки голос з неба, підтвердження. Браття, сестри, я хотів би звернути нашу увагу на це підтвердження. Євангелії від Матвія 17 розділом, 4 віршом і нижче такі слова. «При этом Пьот сказав Ісусу, Господи, хорошо нам здесь быть, если хочешь, сделаем здесь три кущи, тебе одну, и Моисею одну, и одну Ильи». Когда он еще говорил, вот облако светлое осенило их, и вот голос из облака говорящий, сей есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение, его слушайте. Ось благоволение Господне вы приймаете для учнів. Благоволение Господне вже дано для вас, але ще є наголос, ще є наказ від Господа, від неба, Його слухайте, щоб слухали Його, тобто Ісуса, щоб покорилися Йому, щоб виконали Його повеління. І ми знаємо, що був час, коли було сказано небом, що Ісус прийде для того, щоб взяти тих, які Його слухали, які прийняли Його, які довірилися Йому, які підкорили своє життя і були служителями не букви, а Духа.
були новозавітніми служителями. Браття, сестри, я хотілося б сьогодні звернути нашу увагу, чи ми слухаємо кожний раз Ісуса Христа, чи ми покораємося Йому, чи ми любимо Його настанови, Його повеління. Скільки раз Бог, збираючи нас в подібні собрання, бесідує з нами, наставляє нас і дозволяє нам, щоб ми слухали Його. Ми часто творимо молитви, і як нам хочеться, щоб Бог чув наші молитви, як нам хочеться, щоб Бог відповідав на наші молитви. Але стоїть питання, чи ми завжди слухаємо Ісуса? Чи ми завжди слухаємо голос неба? Чи ми завжди покірні Його повелінням? І ось я хотілося б звернути нашу увагу на ось такий момент. Я хочу нагадати за Савла. Був час, він був віруюча людина. Він був набожний чоловік. Він старався для того, щоб звершувати служіння, як був навчений, як прийняв, як він розумів. Але був момент, коли він багато зла заподіяв тим, які увірували в Христа Ісуса. Але я хотів би зауважити, що за всіми справами око Господнє наблюдало. Господь дивився, і ось був момент, коли він взяв письма, дозвіл на те, щоб звершувати ось таку справу, щоб кого найде вчення Ісуса Христа, щоб влягти в темницю, щоб віддавати на суд. І ми знаємо, що ось такий момент, коли він йшов, Бог його зупинив. Він бачив це сяйво, він бачив це світло, і він не міг зрозуміти, звідки воно. Але я хотів би зауважити голос, голос Божий. «Сав, Сав, що ти гониш мене?» І ми бачимо, не почав він питати, хто ти, як, а він каже, хто ти, Господи? Душа, дух, який єднається з Господом, який даний від Бога. Він зразу зрозумів, чий то голос, чи хто його зупиняє. І потім він каже, що повеліш мені робити? Коли він запитав, Ісус сказав, що я Ісус, котрого ти гониш. І він попитає, що мені робити? І він далі почав слухати Ісуса. Почав слухати Ісуса. Я хотів би зауважити, потім ми знаємо, Писання каже, що Бог його вибрав. І Писання каже, я хочу показати йому, скільки він довжен пострадати за мене. Браття, сестри, я хотілося зрозуміти своє положення. Інколи, може, ми не слухаємо голос Божий. Інколи, може, ми не покораємося голосу Божому. І інколи, може, Бог нас, порівняно як апостола Павла, як Савла, зупиняє на нашій життєвій дорозі. І нам, може, приходиться багато щось переносити, того, що ми могли б не переносити в нашому життю. Але за всім наблюдає Господь. Ми знаємо, що коли Бог вибрав апостола Павла, Савла, то він дав йому сили, він сповнив його Духа Святого, він сповнив його діло служіння, і він був дуже ревним проповідником для язичників. І ось сьогодні я хотілося б, щоб ми зрозуміли, для чого ми покликані, щоб ми сьогодні довірялися голосу Господнього, щоб ми не чекали, щоб Господь зупиняв порівняно як Савла, зупиняв на його життєвій дорозі. Хоч, як я зауважив, він був ревний в ділі служіння, але не був наставлений, не користувався тим, що вже було на той час. Не було проповідано за Ісуса Христа. Він був по-своєму розумів. Може, він почитав свій авторитет порівняно з іншими вищим. І він не хотів смиритися, унизитися, але Бог його зупинив. І він, коли почув голос, він по-іначому почав робити, думати і говорити. Браття, сестри, я хотілося б, щоб ми звернули нашу увагу і щоб ми могли чути голос Господній. Особливо в наших собраннях, коли ми збираємося в подібні собрання, щоб ми могли чути, що до нас говорить Господь. А також на наших життєвих дорогах, щоб ми могли чути, що говорить Господь. Я навів декілька місць писання, як говорило небо, як говорив Господь. І сьогодні
не менш говорить Господь до наших сердець. Багато більше говорить Бог до нас. І я хотілося б, щоб ми довірялися Господу. Я хотілося б, щоб ми дякували Бога, що Бог наблюдає за нашими життєвими дорогами. І в даний час перед нами зібрання. Ми будемо слухати, що буде Бог говорити до нас. Будемо призивати ім'я Господнє, будемо нуждатися, щоб Господь дійсно проговорив до кожного серця, проговорив до кожної душі, а нам дав сили, щоб дійсно Дух Святий попрацював, дамо свободу Духу Святому, щоб Він попрацював над нашим серцем і зробив нас гідними, для того, щоб нам чути, що говорить до нас Господь. А в даний час ми будемо в наших молитвах іти до нашого Бога. Амінь.